9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні сьогодні можуть запровадити воєнний стан. Питання розгляне Верховна Рада. Позачергову сесію спікер парламенту Андрій Парубій скликає о 16-й годині. Про це він написав у своєму твіттері. З проханням ухвалити рішення про воєнний стан звернувся президент під час екстреного засідання Ради нацбезпеки і оборони через ситуацію у Керченській протоці. Петро Порошенко сказав, що підтримує пропозицію секретаря РНБО щодо запровадження воєнного стану і наголосив, Україна має неспростовні докази того, що агресія була не помилкою чи випадковою, а цілеспрямованою дією. Приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги, рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян. Це надзвичайно важливо. Сьогодні президент планує провести переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, а також консультації з лідерами держав щодо агресії Росії у Керченській протоці. Нагадаю, цієї ночі Рада національної безпеки та оборони запропонувала запровадити в країні воєнний стан на 60 діб. Таку пропозицію на засіданні з приводу російської агресії в Азовському морі озвучив секретар РНБО Олександр Турчинов. Водночас він зауважив, що в разі нормалізації ситуації правовий режим воєнного стану може бути скасований у будь-який час. За словами Турчинова, Росія 5 років веде гібридну війну проти України, але напередодні відкрито атакувала українські збройні сили. Є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройною агресією проти України і підпадають під пункти CD статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1972 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальної цілісності України. В зв'язку з цим запропонувати президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб. Воєнний стан не вплине на роботу банків в Україні. Про це під час екстреного засідання РНБО заявив голова Національного банку України Яків Смолій. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман своєю чергою запевнив, що уряд забезпечить нормальне функціонування економіки у разі запровадження воєнного стану. Все те, що стосується національної економіки, все те, що стосується економічного зростання, ми будемо забезпечувати і далі. І збережемо спокій, порядок. Але мобілізуємо всі ресурси для того, щоб захистити українську державу. Українська армія приведена у повну бойову готовність. Такий наказ віддав головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Підставою для цього стало рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо запровадження правового режиму воєнного стану. На посилене патрулювання переходять і прикордонники. Надзвичайна подія в Азовському морі сталася напередодні. Зранку прикордонний корабель РФ протаранив біля Керченської протоки буксир ВМС України, який з двома бронекатерами прямував з Одеси до Маріуполя. В українського судна пошкоджені двигун та обшивка. Прохід під мостом російські прикордонники загородили танкером, а ввечері прикордонні катери ФСБ відкрили вогонь по українських кораблях. Унаслідок інциденту щонайменше шестеро наших військових були поранені, двоє з них у тяжкому стані. Агресори стріляли на ураження і захопили три наших судна – «Бердянськ», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу». Загалом на них було 23 моряки, наразі їхня доля невідома. СБУ розпочала слідство за фактом нападу російських військових на українські кораблі. І це вже практично факт агресії, застосування Російської Федерації
відповідно Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Ми ще раз набули підтвердження стосовно дії Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу. Дії Росії слід кваліфікувати за всіма принципами міжнародного права. І зараз важлива не просто скоординована позиція та не просто заява, а чітка послідовність кроків протидії російській агресії. З такою заявою виступив на засіданні воєнного комітету при РНБО міністр закордонних справ Павло Клімкін. Після серії безпрецедентних провокацій Росія здійснила акт агресії проти України. Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах. Спілкувався як з нашими друзями, так і з керівництвом міжнародних організацій, зокрема НАТО та Європейського Союзу. Найближчим часом президент буде мати розмови з керівництвом міжнародних організацій для того, щоб побудувати чітку коаліцію для протидії російським актам агресії. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрену нараду через агресивні дії Росії проти України в Азовському морі. Про це повідомила постійна представниця США в ООН Нікі Гейлі. Надзвичайне засідання Радбезу має відбутися у Нью-Йорку об 11-й годині за місцевим часом, тобто о 18-й за Києвом. Україна закликає Європейський Союз та держави-члени ЄС запровадити нові санкції проти Росії за агресію у Керченській протоці. Про це повідомив посол України в Євросоюзі Микола Точицький у своєму твіттері. Він закликав голову європейської дипломатії Федеріку Могеріні порушити це питання сьогодні на засіданні Ради закордонних справ. І додав, ЄС має діяти рішуче та різко. ЄС закликав Росію відновити вільний прохід Керченською протокою. Про це заявила в своєму твіттері речниця зовнішньополітичної служби Євросоюзу Майя Косьянчич. Вона також відзначила зростання напруги в Азовському морі і попросила сторони діяти стримано. Забезпечити безперешкодний доступ до українських портів закликали і в НАТО, а у США дії російських суден назвали зухвалим порушенням міжнародного права і провокаціями щодо суверенітету України. МЗС Польщі засудило агресивні дії в Азовському морі. Там наголосили, що Росія порушила норми міжнародного права, а також принцип свободи судноплавства. Про це йдеться в офіційній заяві польського зовнішньополітичного відомства. Засудила агресію проти України і Канада. Міністр закордонних справ країни Христя Фрідланд закликала Росію до деескалації, звільнення захоплених суден і відновлення свободи навігації. Осуд через атаку росіян у Керченській протоці висловили також Литва, Латвія, Естонія та Румунія. Двох українських військових поранено на сході країни. Минулої доби російські окупанти 16 разів атакували позиції армійців, переважно із забороненого озброєння. Неподалік Травневого, Пісків, Красногорівки та Лебединського ворог вів прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По оборонцях Троїцького, Малинового та Водяного гатили з мінометів 120-го та 82-го калібрів. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано. Про події на сході у нашому репортажі. Посеред дня бойовики вдарили по селу. Скоріше всього, основне, з такого розстояння, де вони знаходяться, у них на второй лінії крупнокаліберна артилерія, то обычно би міномет так не летів. От, прилетіло. Після такого артобстрілу навесні в цьому ж селі загинули двоє – батько і син. Тож військові одразу кинулися перевіряти сусідню вулицю. Любов Григорівна ледве приходить до тями. Там глину поки набирала, вже на повороті, де Паша. Воно ж як засвистіло, воно видно сюди впало. А я якраз вилазив, в мене трусануло ж. Та основний удар на себе прийняли піхотинці на передовій. Напередодні так само бойовики почали обстріл. Почали працювати АГС. По нас обстріли почали вести з цієї сторони ворожої по обстрілу. А потім почали працювати міни, почали вже наскрити, виходить. Ми всі були в укритті. Під кінець російські найманці випустили кілька протитанкових ракет. Спостерігач бачив, як йшла ракета, він попередив. О, була закрита кришкою вікно, і снаряд ударив кришку і вдарив по ящиках, які стояли збоку, затуляли, відгорожували від пуль. І просто вирвало взривною волною, вирвало, викинуло ящики. Протитанковими ракетами бойовики цілять по українських укриттях, переслідуючи кілька цілей.
може і бліндаж розрушити, і кумулятивна дія проти, наприклад, дерев'яних укриттів, вона може підпалити саме покриття, саме дерево. Отримавши відповідь від наших захисників, російські найманці запросили перемир'я, але знову відкрили вогонь. Захватили сіру зону. Виходить, окопалися там і починають по нам працювати, стріляти. Ворог змушений був відступити. На сусідній же ділянці наші військові не дозволили захопити подібну сіру зону. Над селом Розсадки тепер майорить український прапор. І окуповане Дебальцеве, яке за Мінськими угодами має бути підконтрольним Україні, стало ближчим на 1,5 звільнених кілометра нашої землі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із зони ООС, телеканал «Інтер». Автошляхи в багатьох регіонах напередодні перетворилися на суцільні ковзанки. Ожеледиця спричинила десятки аварій. У деяких містах тролейбуси і маршрутки не змогли вчасно виїхати у рейси. Комунальники і рятувальники працюють цілодобовому режимі. Докладніше про ситуацію в областях наші кореспонденти. Усі автошляхи Івано-Франківської області неначе суцільний каток. Машини зупинялися просто посеред дороги. Зайшло тепле повітря, туман перетворився в дощ. А земля була мінусова, і миттєво дощ перетворювався на дорозі в вожеледь. У цьому була найбільша проблема. Страждають від сльозоти і пішоходи. Через ожеледицю у франківських травмпунктах справжній аншлаг. Майже усіх пацієнтів переломи. Звернулося 33 чоловіки. Які травми? Травми переважно люди старшого віку, які йдуть до церкви, падають. То промінь в типовому місці, перелом променя в типовому місці. Суцільною кригою покрилися дороги на Рівненщині. Більшість трас і тротуарів не посипані. Аби пройти пішохідним переходом, людям доводиться виконувати акробатичні трюки. Водії на слизькій дорозі теж змагаються в вправності. Авто на літній гумі просто влітали в кювети та відбійники. Співробітники служби порятунку Рівненщини 7 разів виїжджали для надання допомоги водіям транспортних засобів. Водії не могли впоратися з керуванням через ожеледицю. І в основній масі більшості випадків опинялися в кюветах. Або перегороджували траси, або знову ж таки десь в'їжджали у відбійники. За добу сталося десятки ДТП. Водії нарікають на погану роботу комунальних служб, але ті кажуть, працювали всю ніч. Дороги були оброблені всі, там, де потребувалося, була і оброблялося двічі, тричі, п'ять разів, скільки того потребувала ситуація, обробляла дороги найбільш концентрованою сумішю, фактично чистою сіллю. Так, вона розтоплювала лід, розтоплювала ту лідерну шкоринку, але вже там 40-50 хвилин, година, знову наново нападав дощ, намерзав. Не обійшлося і без трагедії на дорогах. Двоє чоловіків загинули у Дубровицькому районі. Їхнє авто злетіло зі слизького мосту і впало в водойму. Найкращою була ситуація і в Волинській області. Там також через ожеледицю сталося багато аварій. Поліцейські та рятувальники закликають водіїв бути обережними, без потреби не виїжджати. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автонас, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Розділені на два береги. На Закарпатті міст, який два роки тому зруйнував паводок, досі не полагодили. При цьому гроші на ремонт виділили ще на початку року. Чому простоює будівельна техніка? Про це далі. Дуже прекрасно. Це зробили, що вже два роки моста немає, ходить і все ходить. Житель Сваляви Іван каже, минуло два роки, як потоком води змило бетонну опору і лівий бік моста просів. Згодом його розібрали і поставили дерев'яний паркан. І якщо пішки тут можна пройти, то водіям доводиться щодня об'їжджати 2 кілометри. То для всіх незручностей дуже багато. Чому моста не має об'їжджати, і всі ті, які працюють на цій стороні, їм теж треба обходити, об'їжджати. Обіцяли, а так і не зробили. Жителі міста не розуміють, чому міст не відновлюють, адже кошти виділено. Більше 6 мільйонів гривень із Державного фонду регіонального розвитку та ще понад 4 мільйони з обласного бюджету. Частину коштів передбачено із міської скарбниці. Проте у мерії не можуть пояснити, чому підрядник не ремонтує міст. З мостом затримка вийшла, щось там у них проблема з людьми, не знаю, що там проблема. Вони нам по телефону говорять одне, але ми то не віримо. Уже тиждень залишилося максимум, а далі піде вже санкції. Роботи мала виконати фірма з Франківщини. Її директор переконує, що готовий почати реконструкцію, але немає для цього відповідних документів, які повинна була підготувати мерія.
треба проводити фундаментні роботи. А на фундаментні роботи в мене немає кресла. Я не відповідаю за проєктну групу. Це Свалявська міська рада відповідає за проєктну групу. Вона з ними співпрацює. В цьому та й різниця. Тому що я не буду вирішувати їхні питання за свій кошт. Підрядник запевняє, у проєкті недосконало проведені геологічні дослідження ґрунту. Інженер-будівельник Іван розповідає, опори, які підготували, виявились неправильних розмірів, тому їх демонтували. Оце це ці сваї, да. Вони пообрізовані, вони мали бути по всіх геологічних розробках, по технічній документації, вони мали зайти повністю у цю почву. Скільки ще чекати підряднику документації, а жителям Сваляви нової переправи – питання відкрите. Тим часом єдиний міст у Сваляві, збудований ще за часів, коли регіон був у складі Чехословаччини, вже вкритий тріщинами. Адже не розрахований на великогабаритний транспорт. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Понад 1200 авіарейсів скасували, ще майже 5 тисяч затримали через масштабні снігопади на середньому заході США. Напередодні тисячі американців не змогли потрапити додому після святкового вікенду на честь Дня подяки. У містах штатів Канзас, Міссурі, Небраска та Айова оголосили штормове попередження. У школах скасували заняття, дороги замело, деякі автостради перекрили. Було дуже вітряно і насипало багато снігу. У Канаві опинилася щонайменше сотня машин. Це божевілля. Але ми звикли до кермування під час снігопаду, тому просто їхали далі. Лісові пожежі в американському штаті Каліфорнія локалізували на 95%. Поки що не вдається взяти під контроль ліси в гірській місцевості. Вогнева стихія в Каліфорнії вирує вже понад 2 тижні. Її визнали найбільш руйнівною за всю історію штату. Згідно з офіційними даними, загинули 84 людини. 870 вважають зниклими безвісти. Синоптики прогнозують, що за тиждень регіон накриють зливи. На зміну пожежам прийдуть зсуви ґрунту та підтоплення. Сотні мігрантів спробували прорватися через південний кордон США. Найбільший американсько-мексиканський пропускний пункт у Тіхуані закрили. Та це не зупинило біженців. Вони намагалися перелізти через паркан або прошмигнути між дротами. Американська поліція розганяла людей за допомогою сльозогінного газу. США та Мексика тим часом вирішують долю каравану. Дональд Трамп заявив, мігранти чекатимуть рішення про притулок у США на території Мексики. Однак у новоствореному мексиканському уряді заперечують, такої домовленості не було. Я тут працюю вже понад 20 років і такого ще не бачив, ніби на фронті. Тисячі людей приїхали з Центральної Америки, вони намагаються нелегально потрапити до штатів. Насправді поліція такого не передбачала. Понад 10 тисяч мітингувальників виступали у Мадриді проти домашнього насилля над жінками. Серед демонстранток було багато тих, хто раніше потерпав від жорстокості. Крім того, під час акції вшанували пам'ять 44 іспанок, які були вбиті вдома. Такі мітинги минулого тижня відбувалися у різних куточках світу, зокрема у Мексиці, Бангладеш, США, Франції та Бельгії. Нагадаю, напередодні відзначали Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.